Слобожанський. Вмикай мистецтво разом з нами. Сьогодні о 18:00 відбудеться запальне караоке. Збираємося на тому ж самому місці біля фонтану. Чекаємо усіх, хто щиро любить співати. Цієї суботи дивимося мультфільм «Залізний велетень». Важливе оголошення. З цього тижня за чисельними заявками наших глядачів кіносеанси переносяться на 20:00. Слідкуйте за нашими афішами. Події відбуваються в 50-х роках у невеликому американському містечку. Моряк на ім'я Ерл стає очевидцем падіння на землю якогось летючого об'єкта з космосу. Невдовзі, через кілька днів після цієї пригоди, місцевий хлопець Хогарт вночі побачив гігантського сталевого робота, який їв метал. Робот та хлопчина стають справжніми друзями, однак військовим стає відомо про існування сталевого гіганта, і тепер життя космічного гостя повністю залежить від Хогарта. Вікова категорія 0+. Вхід вільний. Як календар перевернув і знову... No! God, please, no! No! Никакого праздника! Нас сначала закрыли, потом шарик не дали, ничего нельзя! Нас... Когда мы приходили, выгнали нас, а потом все стоят, вот так вот глаза раскрыли и смотрят. Пізнали себе чи свою дитину? Правильно здогадалися, на носі вже 1 вересня. Окей! Ми щиро сподіваємося, що ви та ваші дітки вже готові до нового навчального року, до нових знань та звершень. А поки літо не закінчилося, давайте перевіримо з вами, скільки ви літніх справ зробили. Слухайте уважно. Не спали всю ніч, переглянули не менше 10 фільмів, сходили у парк атракціонів, зробили колаж літніх фото, з'їздили на море. Залишайте коментарі з відповіддями під цим роликом. З вами були новини Центру культури та дозвілля Слобожанський. Микай мистецтво разом з нами!